Добрий день, мене звати Євгеній, я масажист студії Михайло Кузьмін. Сьогодні у нас моделюючий масаж. Причому до нас попала людина, яка має дуже тендітну шкіру. Тому ми робимо активно, але не дуже глибоко. Тому що в неї я бачу ще і капілярчики дуже близько, щоб ми не дуже їх, так сказати, грубо сказано, але як понадривало. Тому робимо активніше, але не дуже глибоко. Щоб не було синців і почервонів сильних. Головне мати цей тонкий баланс, щоб взаємодіяти саме з підшкіряною нашою прокладкою, а не доходити до м'язів. Круто звучить. Підшкірна прокладка. Доброго дня, мене звати Валерія, я масажист студії Михайло Гусь. Яка адреса? На Конєва, 10/1. Зараз вона змінила назву вулиця Самніла Кішка, 10/1. Тому з вопросом. О, дали світло, клас. Поїхали далі, не перериваючись. Одну я вимкну, а іншу. І не боляче, так? Класно. О. Головне, щоб людина не замерзла. Якщо замерзла, значить поганий масаж. Да. І я вам поганого не порекомендую. Так, да, можливо, завтра трошки кріпатури, але то, що вам роблять, це просто, ну, це здоров'я, це кайф, це... Я б з вами з задоволенням помінявся. Угу. Які рекомендації, побажання при корекції фігури, окрім масажа, ви б рекомендували? Людині? Да. Ні, ну можна там столу, зеркалу, давайте людині сьогодні. Можливо, собі як спеціаліст. Що собі як спеціаліста ти рекомендував би? Я? Так. Да. Щоб в мене почалася, я не знаю, аритмія. Тоді, значить, це добрий масаж. А якщо людині, то, по-перше, це терпіння. По-друге, це щоб вона нормалізувала свій робочий день. Особливо її сон. Потім потрібно дуже стежити, щоб людина пила водичку. Треба вирахувати по індексу маси тіла та зросту. Скільки потрібно води? Так, тому що якщо буде забагато, вона буде ще більше відтікати. А якщо буде замало, то і, грубо кажучи, сенсу дуже буде мало. Угу. Потім це обов'язково стежити за харчуванням. Без цього нікуди. Це як одна із складових найголовніше. Тому що якщо просто робити масаж, ну це буде добре, але не настільки ефективно, як би хотілося і самому масажисту, і самій людині, щоб вони оба були довольні з посмішкою на обличчі. Як зазвичай показує практика, то моделюючі масажі і антицелітери треба поєднувати з спортзалом, з правильним харчуванням, яке підходить тобі в залежності від твоєї маси тіла, в залежності від індивідуальних особливостей. Також дуже позитивно впливають бані, сауни. Вони добре покращують кровоток і лімфоток через те, що під час того, як людина їсть і мало займається спортом, не розщепляється ліда на поживні речовини, які підходять і потрібні організму. А те, що не потрібно, привертається Та все добре, ти нервуй. Перемещаються в шлаки і токсини, які зазвичай закривають канали лімфопротоки, кровоносні. Через це
в організмі дуже погано циркулює все. Тому потрібні вані, які дуже добре розкривають ці канали. Як, як гормони впливають на корекцію фігури та й взагалі на роботу цілого організму? Можливо, якщо у людини якісь є проблеми з гормонами, що буде менше результативності від нашого масажу, і, ну, і схуднення, целлюліт? Так, можливо. Скоріше за все, гормони дуже впливають на роботу нашого організму. На роботу нашого організму. Через гормони ми можемо дуже швидко набрати велику вагу. Це варіюється від 10 кг до 30 і вище. І це може погано впливати на нашу роботоспособність і на наш вплив на організм людини, щоб вона схудла. Тоді для чого ми це проговорюємо? Тому що некоторі клієнти, да, коли бачать недостатній результат або не такий, який вони хотіли, вони усі палки завжди на спеціаліста, да? На нього все. І треба розуміти, що ви повинні перевірити свій гормональний фон, щоб він був у нормі, бо якщо є десь якісь проблеми, то почати треба, ну, в першу чергу з гормонального фону, а потім вже масаж, правильно? Да. Здати всі аналіз, щоб розуміти, що з твоїм організмом відбувається. Потім після лікування можете сміливо вийти до масажистів, займатися в спортзалах, своїм улюбленим видом спорту. Якщо такого немає, то просто з тренером займання. І тоді це все буде, як кажуть, все працює тільки в комплексі. Да, згодом. Бо не можна вечором їсти дуже смачні торти, а зранку йти на масаж і кажуть, ой, щось не походав, щось не до роботи. Дівчата, які на ніч їбать, ох, їдять, торти і не повнішають, відьми однозначно. Попа вже горить, вогонь. Ну, той бачок горів, це ще не дуже. Зараз підпалимо. Да. Зараз бачок цей підпалюєте і будемо перевертатися. Щоб і спереду встигнути. Все досить, бо попі буде хана. Так, бери полотенце, перевертайтеся. І бачки вже теж якісно проробили, тому може перевертатися. Животик трохи наголити. Ти живот пілювай. Давай, давай.
С всей стороны. Так. А потім, коли він той бочок буде, ти на ту ножку перейдеш. Не часто 4 роки працюєш, да? Рекомендую. Твої клієнти ще будуть більше задоволені. Ми, мабуть, зробимо акцію, не забудьте. Щоб більш популяризувати цей вид масажу. Бо нас взагалі кшталт постоїть, ніхто не якщо лоскот, ну то... Тому що ніхто не знає. Тобі робили 4 роки колись? Ну, дуже давно, і не мусить тобі. Я зрозумів. Це було неправда, так? Але ж ви згодні обидва, да, що 4 роки – це ефективніше, продуктивніше? Це ефективніше, бо банально за те, що, наприклад, це як два масажі одночасно. Угу. А два масажі краще, ніж один. Угу. Трошки, трішечки на ножках м'якіше. Да. У нас акцент на м'яку проробку антицелюлітну. Що ти там вкручуєш? Беру, підіймаю. І вкручую, я пив. Прикольно так виглядає. Так, всі дуже так спостерігають, коли вперше бачать таку хендмейдну техніку. Трішки м'якіше, бо може вам ікатися потім не злим тихим словом. Все, ви продовжуєте працювати? Дякую. Вам гарного дня. Па-па.